Рятувальник Костянтин Флюєрар виходить із контейнера з димовими та психологічними видами випробувань – лабіринт. Рятувальник каже, найскладнішими виявились навантаження на біговому тренажері та автоматичних сходах. Лабіринт – є входи, є обмежені такі лази, по них треба пройти від початку до кінця. Обмежений простір, непридатне для дихання середовище, дуже навантаження. Все треба робити, нести апарат за собою. Апарат 16 кілограм, плюс бойовий одяг до 5 кілограм, десь порядка 20 кілограм на собі. Лежить у нас бігова дорожка, швидкість руху його 6 кілометрів на годину. Саме так проходять 10-денні навчання пожежно-рятувальних підрозділів у Кропивницькому. В місто прибув сучасний мобільний тренажер, безкінечна драбина, бігова доріжка, велотренажер, людські крики у задимленому приміщенні, задимлення та нагрівання приміщення до 56 градусів. Це лише частина випробувань, які проходять рятувальники. Завдяки цьому комплексу ми можемо змінювати їхні нагрузки. Чим більше ми даємо різноманітних нагрузок, тим в екстремальних ситуаціях вони себе певніше почувають. І це, відповідно, грає роль на їхньому виконанні обов'язків щодо рятування людей, ліквідації надзвичайних подій і ситуацій. От бачите, 13 хвилин. У нас є час, коли починав, і таке інше. І як працювало його серце. Тренувальний комплекс прибув з Німеччини та складається з диспетчерської та тренажерної зали, а також лабіринту та теплодимокамери. Під час проходження випробувань вимірюються фізичні показники рятувальника та транслюються онлайн. Загальний час проходження всіх етапів має складати до 15 хвилин. Це новітня розробка, це контейнер сконструйований у прошлому році. І саме гарне в ньому те, що ми маємо змогу відслідковувати кожного димозахисника на кожному етапі. Тобто комп'ютер показує, як він проходить той чи інший тренажер, і дані його серцебиття також відображаються на моніторі. Костянтин Флюєрар працює рятувальником вже 24 роки, тож оцінює симулятори як досвідчений професіонал. Більш сучасніший, більший. Змодельоване під пожежу, обмежений простір більше, звукові симулятори, світлові симулятори. Наблюдають за нами, є датчики, яке наше самопочуття. Це перші навчання рятувальників Кіровоградського гарнізону на тренажерах. Їх мають пройти майже 8 сотень спеціалістів. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.